Меморіальний знак пам'яті жертв Ромського Голокосту встановили на подвір'ї Ужгородської гімназії номер 14. Наймолодші учні найстаршої у Європі ромської школи урочисто відкрили скульптурну композицію. Юра! Небагато залишилось ромів, які стали свідками Голокосту. Серед них 87-річний очевидець Другої світової війни. А поки німці там були, я обуєм тільки чистив німцям. Якщо мог би, я ще й кусточки перекусив, такий голоден був. Були такі люди, пробачте мені, конь від голоду. Три маленькі, 12 лет їх, на такі двері скло, кліно, познімали, троє їх було. Всі, кожен день хуже, хуже. Уже тільки косточки видно було. Урочистості символічно організували 2 серпня у Міжнародний день Голокосту ромів у 79-ту річницю трагічних для ромського населення подій. Подія дуже важлива, тому що саме з 2 на 3 серпня 1944 року в концтаборі Аушвіц-Беркенау було знищено від 3 до 4 тисяч представників ромської спільноти. Повинні пам'ятати трагічні пам'ятки нашої історії. Якщо ми не будемо пам'ятати минулого, ми не будемо мати майбутнього. І навіть після того, вже після подій Другої світової війни, в нас в деяких випадках є упереджене ставлення до ромської спільноти. Ідея вшанувати пам'ять жертв ромського Голокосту належить Закарпатській ромській громаді. Скульптурна міні-композиція 56-та в Ужгороді. Автор Роман Мурник. Суть в тому, що ти є людина з високої букви і не відступила ні на крок, ні під час Пораймоса, ні під час Шоа, ні під час інших неприємних речей, які були за історію 20-го століття. І сподіваємося, що разом ми зробимо цю велику європейську перемогу. Слава Україні! Встановлений меморіал за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відновлюваність і майбутнє». Композиція складається з колеса, з 16 спиць. На кожній з шпиць викарбоване прізвище, які проживали на цій території, в цьому поселенні, позаду мене, і які страждали от саме тут, тому що тут була ця територія огорожена колючою проволокою, і тут саме роми перебували в такому гетто в неволі. Також на цій композиції зверху буде міні-скульптура складатися з таких осіб, як з ромської родини. Це дідо, який грає на скрипці, який є символом, інструмент-символом ромів. І також родина, мама і тато, і троє дітей, тому що родина – це є цінністю та в культурі ромських традицій. Наші роми сьогодні там на передовій. Їх, на мою думку, досить багато. Лише по нашим даним їх більше 100-150. Та є біль в душі, про яку ми бачимо, що щодня йде війна, щодня страждають люди і погибають невинні люди. Це спільна наша біль, і як дуже правильно було підчеркнуто, боремося за Україну, за те, щоб наша Україна процвітала, якої би ти національності не було. Хотілося б, щоб роми мали рівні права, рівні можливості. Меморіальна композиція – це місце пам'яті про трагічні події минулого, адже масові злочини проти людей не мають права забуватися, наголошують організатори.